хто у вишиванці, той не платить. У День Незалежності та День міста Тернополя 24 та 28 серпня проїзд у громадському транспорті Тернополя для пасажирів у вишитих сорочках безкоштовний. Такі правила діють як в маршрутках, так і автобусах і тролейбусах. Їдуть люди в вишиванках, а їдуть безкоштовно. Ну, дуже мало. Сьогодні мало людей. Мабуть, свято, всі святкують. У цьому році свято дуже, дуже важке. Дуже передуже. Ну, все одно свято. Це наше найдорожче українське. Тернополянка Софія на зупинці чекає на тролейбус. Каже, сьогодні одягнула вишиванку, яку вишила бабуся. Вона просто простенька, мені це подобається найбільше. Часто я її не вдягаю, деколи до школи, ну і на свята державні більшості. Кондукторка тролейбуса Люба працює з 7-ї ранку, каже, скільки людей їхали у вишиванках, підрахувати важко. Багатенько було людей, так. Дуже приємно було, гарні вишивки, все дуже приємно, що люди були задоволені, що безплатно їхали, і мені було приємно. Для безкоштовного проїзду не обов'язково саме вишиванка, розповідає кондукторка, може бути вишиття на платі чи футболці. Тернополянка Людмила каже, для неї це приємна несподіванка. День Незалежності – це взагалі велике свято для нас всіх, тим більше, що зараз в такий момент. Ну і такий сюрприз, дуже приємно. Цей День Незалежності зовсім інакше сприймається, багато знайомих вмерло. Тернополянка Марія їде на роботу в дитячий садок, каже, вишиту сорочку одягає часто. Працюю з дітьми маленькими, і вони мають виховувати в собі патріотичність і вивчати також, що таке вишиванка, символіку її. Вони тішаться, ви знаєте, вони радіють. Навіть коли ми йдемо в укриття під час сирени, все одно патріотичні пісні, вони надихають. Дітей. Вони підспівують, ми переможемо. Я вірю в це. Все буде у нас найкраще. Нагадаю, ініціативу з безкоштовним проїздом у громадському транспорті у вишиванках міська рада реалізовує щороку. Її запровадили близько 10 років тому, каже Мар'яна Зварич. Безоплатно їздити в транспорті можна й у День вишиванки. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.